Першорозрядниці, другорозрядниці та кандидатки в майстри спорту змагаються у багатоборстві за особисту першість. Вони виконують 4 дисципліни. Окрім різновисоких брусів, це колода, опорний стрибок та довільна вправа. Оцінює виконання вправ суддівська колегія. Як визначатимуть переможців, розповідає суддя із Хмельницького Зоя Остапишина. Працює дві суддівські бригади. Одна бригада рахує базу, друга бригада рахує збавки. Сумується база і збавки, виводиться загальна оцінка. Як суддя, в Тернопілі я вже третій раз. На спортивному майданчику гімнастка із Білої церкви Валерія Кравцева виконує фігури різної складності. Це комплекс різних важких вправ з діагоналями, які вільні, які ми тільки що ось недавно поставили. Два вінта мені важко зробити. До цих змагань я готувалася протягом місяця. Під час першого дня змагань 8-річна Марта Кавецька набрала 48 балів. Тернополянка здобула перше місце у третьому дорослому розряді. Я робила всі 4 снаряди – бруся, брівно, вільні і опорний прыжок. Я займаюся 5 років. Мені подобається гімнастика, тому що тут легко робити і тут цікаво. Ірма Валіон займається спортивною гімнастикою 7 років. Дівчина робить вправи на різновисоких брусах за 26 секунд. Гімнастка готується до молодіжного чемпіонату України, який відбудеться у травні в Івано-Франківську. Що я виконувала вправи на різновисоких брусях, це був підйом різдьба стойку, перешмиг, підйом різдьба стойку поставити знять, потім я поставила ноги, прилетіла на верхню жердь, підйом різдьба відмах стойку, оборот це скок бланч. Також ці елементи в мене будуть на чемпіонаті України, який буде відбуватися в Франківську. Зараз я готуюсь до нього дуже сильно наполегливо, стараюся робити всі комбінації по кілька раз, по 3, по 5 і дуже стараюся гарно робити. Директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак розповідає, на які змагання відбирають переможниць цього чемпіонату. Змагання проводяться перед чемпіонатом України серед вікової групи, яка відбудеться вже на початку квітня і травні місяця в Кропивницькому. Підуть найкращі діти, поїдуть на чемпіонат України. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.